Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів, встановлений Генеральною асамблеєю ООН. Сьогодні до нашої студії завітав головний лікар обласного центру медико-соціальної експертизи. МСЕК встановлює групу, причини і час настання інвалідності, а також ряд інших показників. Отже, сьогодні ми з нашим гостем поговоримо про підстави встановлення інвалідності. Доброго вам ранку. Доброго ранку. У нас з вами така серйозна тема. Ми запрошуємо до нашої бесіди і наших глядачів. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, 76-92-42, телефон студії прямого ефіру, наша лінія відкрита для ваших дзвінків. Отже, буквально два слова про те, чим займається ця комісія. Медико-соціальна експертиза руководствується положенням о нашій службі, це положення постановлення Кабінету міністрів 1317, це положення о медико-соціальній експертизі. Согласно этому положению, медико-социальная экспертная комиссия определяет степень ограничения жизнедеятельности человека, группу инвалидности, причину инвалидности и время наступления инвалидности. А также некоторые вопросы – это определение автотранспорта, электроколяски с электроприводом. Само направление МСЭКИ осуществляет свою работу по направлениям лечебных учреждений, которые оформляют соответствующие документы. Это форма 088 или посыльной лист, как его называют. После детальных диагностических обследований, после полного лечения, после проведения всяких реабилитационных мероприятий, которые говорят, что это стойкое нарушение ограничения жизнедеятельности. Значит, в Николаевском областном центре МСЭ есть 10 медико-социальных экспертных комиссий, значит, 6 это межрайонных, 4 из них находятся в городе Николаеве, 2, одна в Первомайске, другая в Вознесенске, 3 специализированных медико-социально-экспертных комиссий, это такие как кардиофтальмологическая, которая осуществляет осмотр кардиологических и офтальмологических больных, это пульмофтизиатрическая, которая осуществляет соответствующего профиля больных, и психиатрическая. И 10-я комиссия, это областная комиссия, которая стоит немножко выше всех комиссий, которая осуществляет контроль над этими 9 комиссиями. Значит, приблизительно в центре осматривается первично от 4,5 до 5 тысяч и устанавливается группа инвалидности в зависимости от какого года. И повторно осматривается около 10-13 тысяч повторных осмотров. Отже, вот если вас кратко так сказать, чем занимается МСЭК. Вистачає роботи. Отже, до вас приходят люди із своєю бідою. Люди, які внаслідок хвороби чи нещасного випадку в побуті чи на роботі втрачають своє здоров'я. Розкажіть, будь ласка, кому призначається інвалідність безстроково? Ну, к сожалению, да, мы не работаем со здоровыми людьми, мы работаем с людьми больными. Другими вопрос, достигает ли эти заболевания уровня инвалидности. Группа бессрочно определяется больным при анатомических дефектах. Группа бессрочно определяется у больных при необратимых морфологических изменениях в организме. Это тяжелые, как правило, больные. Группа бесстроково определяется при социальной дезадаптации, это для психбольных, и инвалидам, которые достигли пенсионного возраста. А кому вызначаются причины инвалидности с детства? Значит, причина инвалидности с детства, это прежде всего, это дети, которые имели статус дитя-инвалида до 18 лет, им всем выставляется, а также заболевания, а также инвалидность с детства выставляется тем людям, которые начало заболевания у них было до 18 лет. Только по тем документам, подтверждающим детскими лечебными учреждениями. Люди, які втратили здоров'я внаслідок певних причин, просто їм необхідна допомога суспільства, допомога громади у буквально буденних таких речах, де здорова людина навіть не звертає уваги на ці дрібниці. Я маю на увазі технічні засоби реабілітації. Розкажіть, будь ласка, яким чином інваліди забезпечуються подібними технічними засобами?
Значит, согласно нашему положению, согласно всех нормативных документов, инвалиды обеспечиваются техническими средствами реабилитации только через индивидуальную программу реабилитации. Значит, индивидуальная программа реабилитации вышла с 1 января 2007 года, и все у нас практически больные, каждый инвалид выходит с индивидуальной программы реабилитации, где у них согласно типовой государственной программе реабилитации есть все, так сказать, засоби реабилитации, все то, что необходимо, это та дорожная карта, которая для инвалида нужна. Те инвалиды, которые получили бессрочную группу инвалидности до 1 января 2007 года, и, как правило, те инвалиды к нам больше не приходят, они получают средства реабилитации по заключению ВКК. Зрозуміло. Ви якось відслідковуєте цей момент? Да. Індивідуальна програма реабілітації має свої сроки дії. Вони обговорені законом, це не більше 2 років. Кожних 2 роки індивідуальна програма реабілітації обласним центром, комісіями обласного центру коригується. Для цього треба взяти інваліду заключення з ВКК о діагнозах і план реабілітації. Он приходит к нам на комиссию, если он, конечно, этот инвалид, в котором определена группа бессрочно. И ему быстренько комиссия делает, корректирует эту индивидуальную программу реабилитации. Скажите, пожалуйста, а чи є индивидуальный подход до людей, которые не могут даже раз на рік куда-то прийти и какую-то там еще довідку принести? Если это касается индивидуальной программы, то тут инвалид не нужен. Может родственник вполне принести заключение с ВКК, и план реабилитации, ему будет выдана корректирована индивидуальная программа реабилитации. Если это тяжелые больные, как правило, инвалиды первой группы, у нас достаточно автотранспорта, у нас достаточно сил, мы осматриваем всех таких больных на дому. А чи кожному такому хворому достатньо технічних засобів? Чи вистачає їх? На этот вопрос больше надо задавать управление департаменту праці і соцзахисту. Вони обеспечують технічними засобами реабілітації. К сожалению, наверное, не всем. Но в основном больший контингент получает. Есть такие средства, которые в дефіциті, скажем так. Зараз відкрита рана на тілі нашої держави – це антитерористична операція на сході країни. І, звичайно, ось такі має тяжкі наслідки і для здоров'я людей. Яку інформацію ви маєте про інвалідів, учасників АТО у Миколаївській області? К сожалению, у нас в області є вже такі люди. У нас пройшло 200, на сьогоднішній момент, від початку антитерористичної операції, таких людей у нас 200 чоловік. 86 человекам мы на сегодняшний день определили группу инвалидности. Я их всех могу сказать по памяти. Это 7 человек первой группы инвалидности, это тяжелые ребята. Значит, 18 человек инвалидов второй группы и остальные это инвалиды третьей группы. И 114 человек мы на сегодняшний день посмотрели в плане определения одноразовых страховых выплат, денежных одноразовых страховых выплат. Якась допомога надається? Людям. Да, по Министерству обороны идет после выплатов денежная сумма, там я не могу обговаривать эти денежные суммы, это не входит в компетенции МОЗа, это идет по линии Министерства обороны. Наша задача установить процент утраты трудоспособности. А техничные засобы? Ну тут без всякого, это люди привилегированные, поверьте мне, что эти люди проходят у нас в течение 2 дней комиссии, очереди для них нет, они заслуживают на это в полной и полном мере. Дякую за відповідь. Отже, ми вже говорили про те, що люди до вас приходять із своєю бідою. Вам потрібно бути не тільки лікарями і не тільки чиновниками, а і психологами, давати людям розраду. Але хочу сказати про те, що потребуються люди не тільки фізичної, а й соціальної реабілітації. Тобто, щоб у суспільстві вони почувалися спокійно і вільно. Скажіть, будь ласка, ви як лікар, відчуваєте у нашому суспільстві такі процеси, щоб от люди почувалися спокійно і вільно у нас? Ну, безусловно, є ці процеси. І що стосується АТО, то це, звісно, виражено. Зараз у нас є ці соціальні центри, з ними працюють психологи. Ну, повірте, що це треба час, це треба багато роботи.
Нельзя вот так залечить такую рану, вот, скажем, одним махом руки или движением, поверьте, тяжело. И участь всей громады. Да, безусловно, надо участь всей громады, всех людей, не только на лечебных учреждениях, надо всех. А я хочу зараз вам показати сюжет, який був відзнятий нашою творчою групою, і він розповість про дуже гарну, дуже красиву подію, що відбулася минулого тижня у нашому місті для інвалідів і за участю їх. Отже, дивимося сюжет. Миколаївська обласна громадська організація «Ліга інвалідів «Перемогти себе», яку очолює Ганна Миранюк, у грудні 2013 року започаткувала довготривалий соціальний проєкт для жінок з особливими потребами під назвою «Краса перемагає». Головне бажання і учасниць, і організаторів – привернути увагу суспільства до проблем представниць прекрасної половини людства саме цієї категорії, а ще розкрити їхню жіночу красу і таланти. Таким чином з'явилась ідея видати календар. 12 чарівних дівчат символізують пори року та 12 календарних місяців. Проєкт о том, що через красоту ми показуємо проблеми жінки з інвалідністю і рішення їх. Проєкт «Краса перемагає». У нас випуск календаря, де дівчатки з інвалідністю. Перший етап проєкту – відвідування салону краси та фотозйомку в професійній студії. Індивідуальний образ кожної красуні ретельно підбирали та втілювали майстри естетик-холу «Для тебя». Також серед партнерів – салон одягу, інтернет-бабс, фотостудія «Репортер», друковані та електронні засоби масової інформації Миколаївщини. І не випадково. На другому етапі журналісти розкривали суспільству проблеми, з якими стикаються ці жінки у житті. Йдеться про відвідування медичних установ, магазинів одягу, салонів краси та інших закладів. І цей проект довгоіграючий. Зараз у нас улучшилась доступність першої жінської консультації, і ми збираємо аукціоном на продати календарик на спеціальне жінське гінекологічне крісло. Тобто у нас роблять салон для тебе, постійно з нами співпрацюють, роблять там панус. Це проект огромний. Фінальний акорд довготривалого соціального проєкту «Краса перемагає» – власне презентація календаря, показ, вихід жінок та велика концертна програма. Олена Міщенко, Тетяна Гуменна, Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Олегу Корнієвичу, скажіть, як лікар, наскільки необхідні подібні заходи? Ну, звісно, треба. Таке треба. Ці люди заслужують всякого внимання, щоб йому таке вдіялось, звісно. Всі. Ми працюємо, як наш обласний центр працює в тісному співпрацюванні з фондом. І, повірте мені, от 3 числа буде состоїться в Інгулі зустріча. Що за захід? Говорим всі потрібні питання. Що за захід? Це дуже добре, звісно. Не треба забувати за цих людей. Вони заслужують внимання. Скажіть, який захід відбудеться 3 грудня? Проанонсуйте його. 3 числа в санаторії профілакторії Інгул в 11 часов состоїться встреча з інвалідами. Я думаю, это на уровне мэрии, то есть, простите, на уровне губернатора будет, зам губернатора. Мы будем отвечать на вопросы, то есть будет дискуссия, будет диалог, будем думать, как решать эти вопросы, как людям помогать. Дякую, дуже важлива робота, я сподіваюся, що на користь людям. Ми продовжимо нашу програму, дякуємо вам за те, що ви завітали до нашої студії, приємного продовження дня. І вам.